сумнівно, дай Бога пам'ять. Я ще й привітання дитинка. У знак великого поваги до вас, як духовного привітника. Серця сповідницької праці, ім'я служіння Бога. Сійте у серцях людських добро, і вам щиро хочемо побажати, щоб зерно це щедро проросло. Хай Господь здоров'я посилає, радості і щастя додає. Дух Святий над вами хай вітає, бо ви добрим пастирем власне. Хай додасть на славу вам і сили, хай панує спокій, мир, добро, щоб ви до мого Господу служили.